Продовжуємо серію публікацій про людей, які розбудовують інфраструктуру Закарпаття. Сьогодні наш герой – фахівець компанії ТОВ «Онур Конструкціон Інтернешнл», 24-річний Тайфун Зенгін, родом із Туреччини. Уже рік Тайфун відновлює транспортні артерії України, зокрема зараз працює машиністом ескаватора на ділянці маршруту в селі Кам'яниця Ужгородського району. Тут у межах ремонту автошляху Н-13 Львів-Самбір-Ужгород молодий, але досвідчений працівник разом з іншими спеціалістами зводить верхову підпірну стінку. Ескаваторник вибирає земельне полотно, готує секцію майбутньої конструкції до влаштування фундаменту, дренажних лотків та габіонів. Мені подобається Закарпаття, чарівні краєвиди і гостинні люди. Сподіваюся, що в регіоні буде ще більше якісних доріг, адже ми активно працюємо над розбудовою закарпатських автошляхів, зауважує Тайфун Зенгін.